Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 16 липня орієнтовно склали. Особового складу 38 тисяч 140 осіб ліквідовано, танків 1677 одиниць, бойових броньованих машин 3874, артилерійських систем 846 одиниць, РСЗВ 247. Засоби ППО 109, літаків 220, гелікоптерів 188. Автомобільної техніки та автоцистерн 2735, кораблі Катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 687, крилаті ракети 162, спеціальна техніка 68. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Разом переможемо.